які б стисло, бо в нас 3 хвилини залишається, основні галузі та напрямки за останні роки, в яких також відбулися позитивні зміни, ви б могли відокремити та в яких також найближчим часом планується оновлення або таке, чим можна похизуватися на всю країну або на весь світ? Такий бум прогрес. Ой, ну знаєте, таких проєктів безліч, і вони по різних напрямках спрямовані. Ну, по-перше, це наша міська інфраструктура. Мені, як історику, дуже важливо, що ми почали нарешті звертати увагу на наше історичне надбання. Угу. Місто зайшло у реконструкцію проспекта Миру, про його історичну частину. Ну, це дуже важливо. Це дає сигнал про те, що ми шануємо наше минуле, аби вибудувати нормальне майбутнє своє. Це програма, яка надає можливість кожному районі нашого міста мати свій культурний потужний центр, свій спортивний потужний центр, свій медичний потужний центр. Ми маємо наблизити послуги до людей. І це робиться, ну, часу не вистачить. От, є дійсно якісь такі проекти, мегапроекти, які із розряду мрій, такі, знаєте, аквапарк. Клас, чули, да? так. Мені теж подобається. І якщо раніше, ну, дійсно, ми казали, ну, да, ну, мічта. Ну так, раніше дивляшся на таку новину і кажеш, та ну, що? Та ну, да. Зараз у мене особисто є впевненість, що ми колись та в той аквапарк з вами сходимо і повеселімося там. Ну, такі штуки, як ремонти доріг, облаштування дворів, затишний двір. Ну, це унікальна програма, і її треба продовжувати. На неї є попит. Люди повірили в неї. Ну, спочатку теж було дуже туго йшло, а коли побачили, як це працює, ну, зараз безліч людей хочуть створити ОСББ, аби привести до ладу своє житло. Місто цю можливість їм надає. І надає цю можливість і програма нашого міського голови, і всієї команди блоку Вадима Бойченка. У нас є проєкти, які спрямовані на розбудову транспорту. Ну, наші ж автобуси, це ж пихає гордість маріупольців. Ми вже звикли до того, що у нас стоять вулицями євроконтейнери для збору сміття. Біленькі автомобільчики, Форд. Вже звикли, ну то таке. Ну, насправді це величезні інвестиції, і це насправді теж величезна заслуга команди Бойченка, що вони це змогли зробити. До гарного швидко звикають. Звичайно. Але є і наступний етап. Це переробка сміття, це роздільний збір сміття, і це теж дуже важлива для нашого міста програма.